Сьогодні ми маємо традиційний різдвяний концерт ансамблів спілки української молоді в Торонто. І також разом ми допомагаємо у організації концертів Ліга Українок Канади, відділ Торонто. Як завжди, наші організації завжди йдуть нога в ногу, так як членство Ліги Українок Канади є членами хорів і ансамблів, і тому це є нормальна ситуація, що ми разом співпрацюємо, особливо зараз, коли в Україні війна, Україна потребує допомоги, і ми разом працюємо, щоб зібрати кошти на гуманітарну допомогу в Україну, а також на для фонду приятелів Збройних сил України. Сьогодні разом із концертом членкині Ліги Українок Канади відділу Торонто принесли печиво, всі пекли, готували, пакували, щоб щось продати і заробити гроші цього разу на гуманітарні цілі в Україні. Україні зараз нелегко, і ми з нею всею душою, і ми дякуємо всім, хто допомагає. Канадському уряду, всім нашим активним суспільним службам і стараємося. Все.
Ми, батьки, безмежно раді і вдячні за те, що ми маємо таку нагоду, що відбувається різдвяний концерт, різдвяний ярмарок. І ми маємо такі чудові колективи, такі як Пролісок, такі як наш Барвінок, такі як Жайвір, такий чудовий колектив як Крещендо. Ми безмежно вдячні Діброва і так далі. Ми безмежно вдячні, що наші діти мають таку нагоду виступати, приймати участь, втілювати нашу культуру, нашу українську пісню. Це дуже-дуже гарно, приємно для нас. І моя доня завжди кожного року приймає участь в такому концерті. І ми безмежно раді і дякуємо Спілці української молоді за таку нагоду. Ліга українок Канади створила такі, ось тут лежать такі комплекти, набори речей для поранених наших героїв і героїнь. До комплекту входять такі речі першої необхідності, такі убрання, взуття, такі засоби особистої гігієни, які ми роздаємо у військові шпиталі, тому що бійці наші переважно ранені із фронту приходять без нічого, тільки скривавлені. І коли вони встають на ноги, вони не мають зовсім ніяких одеж. Оце ми зробили від Ліги Українок Канади. Це чудовий проект. І всі речі ми закуповуємо в Україні, пакуємо і на вимогу, на листи шпиталів з України військових передаємо в шпиталі. Тому наша сьогодні основне наше завдання – зібрати гроші чим більше на такі комплекти. Oh.
ансамблів української молоді від Ліги Україно-Канади, відділ Торонто. Бажаємо всім українцям в Канаді, в Україні миру, головне миру, здоров'я, щоб нарешті дійсно новонароджений Ісусик приніс нам радість і щастя. І тоді ми всі будемо щасливі, незалежно, де ми живемо у світі. Христос рождається!